П'ятниця, 7 лютого, в ефірі «Деталі» у студії Євген Коптєв. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костюкова. Епідпоріг на Дніпропетровщині перевищений у півтора разу. Минулого тижня в області на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип захворіли ще 30 тисяч людей, переважно діти. Фахівці кажуть, це на 80% більше, ніж минулоріч. На карантин закрили школи у Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі, Новомосковську, Павлограді, Першотравенську, Покрові та Тернівці. За офіційними даними, епідпоріг перевищений по всій Україні, окрім Харківської, Чернігівської та Луганської областей. На прошлой неделе в Украине зарегистрировано 2 летальных случая, и таким образом общее количество летальных случаев по Украине, которые лабораторно подтвержденные, на сегодняшнее число составили 15 случаев. На территории области у нас циркулирует вирус гриппа А, это H1N1 пандемический. За предыдущую неделю за медицинской помощью обратились и были госпитализированы более 1000 человек. У Дніпрі від пневмонії помер чоловік. Зараз у Мечниково рятують ще 2 пацієнтів із цим захворюванням. Лікарі підозрюють, що всі випадки – це наслідки ускладнення грипу. Деталі знає Аліна Моренко. Юлію Морозову до Мечникова доставили з Новомосковська з гострою пневмонією та температурою під 40 градусів. Жінка розповідає, зле їй стало тиждень тому. Лікування не допомагало і за 4 дні потрапила до реанімації. Очень было плохо, очень сильно. Я уже прощалась с жизнью. Температура очень высокая, до 40. Дышать не будет. Что самое страшное, это невозможно дышать. Дышать, когда ты не можешь дышать и задыхаешься просто. Страшно. У важкому стані доставили ще 3 чоловіків. 2 наразі в реанімації, 3-го врятувати не вдалося. 63-річний житель 5 хаток помер. Медики кажуть, він занадто пізно звернувся до лікарні. К сожалению, легкі були в такому стані, що вилічити їх просто було вже невозможно. З легких нічого не осталось, дорогі друзі. От якщо ви бачите, от ці всі белесоватые поражения – это все то, что съела пневмония. За словами лікарів, вірусна бактеріальна пневмонія – це наслідок грипу, у який саме вірус був у померлого, визначити не вдалося. Аліна Моренко, Ліліана Левченко, Владислав Смичков. Деталі. Аварія на Запорізькому шосе. 4 постраждалих у лікарні. Де урухався вулицею Пушкіна, а ЗАЗ із боку Тополя. За словами свідків, водій 2-го авто на швидкості влетів у пасажирські двері ДЕУ. Постраждалих забрала швидка. Попередньо в них переломи, закриті черепно-мозкові травми і забиття. Хто винуватий з ДТП, з'ясовує поліція. Повалені дерева, знеструмлені будинки та десятки ДТП. На дорогах області цілодобово працюють комунальники та аварійники. За 2 дні негоди врятували 49 людей. Більше про ситуацію в місті та області Юлія Звягінцева. Цієї ночі зі снігових заметів рятувальники дістали 12 машин. Половина з них – це вантажівки, решта – машини швидкої допомоги та легковики. Нині по області працює 109 спецмашин. На дорогах заторів немає. У Дніпрі на роботу громадського транспорту люди також не нарікають. Як ходили, так і ходять. З інтервалом проблем немає. Ну, єдине, неудобно їздити, тому що забитий транспорт. Ну, це завжди, завжди, при будь-яких погодних умовах. У мене жалоб не було по цьому поводу. Я вважаю, що все добре, приходять вовремя. Простіть мене, маршрутка. Дороги та тротуари посипають спеціальною сумішю. А ось доріжки біля магазинів та банків кожен власник має прибирати самостійно. Дуже сильно намерзла, невозможно ходити, вийти взагалі нереально. А якщо йти з тяжкими сумками, так взагалі можна вбитися. І поб'єш все, і сама вб'єшся, може бути, ще когось зацепиш. Також від учора рятувальники прибрали 13 повалених дерев, бо ті заважали проїзду машин. Через
Через негоду майже сотня селищ та містечок лишилися без світла. Після снігопаду аварійні бригади працювали цілодобово. Вже відновили постачання майже всюди. За прогнозами синоптиків, найближчим часом снігопадів не буде. На вихідні ми очікуємо зниження температури повітря, опадів не передбачається. На 8-9 лютого вночі 9-14 морозу, 8-го в день 3-8, 9-го вже 1-6. А ось наступного тижня очікують потепління. З вівторка температура від мінус 2 до плюс 3 градусів. Юлія Звягинцева, Євген Шпак. Деталі. Дніпропетровщина – друга в Україні за рівнем народжуваності. Торік у нашій області з'явилося на світ 22 703 немовляти. Про це повідомляють у Міністерстві юстиції. Найбільше дітей народилося на Київщині – майже 47 тисяч. Найменше – на Луганщині – трохи більше, ніж 5 тисяч. Загалом в Україні минулого року з'явилося на світ понад 310 тисяч маленьких жителів. Не виїхав за кордон, бо не сплатив аліменти. На пункті пропуску Шегині, що на Львівщині, затримали чоловіка, який заборгував гроші на утримання дітей. 38-річний дніпрянин намагався виїхати до Польщі, щоби прикордонники пропустили, запропонував 200 злотих. Це трохи більше, ніж 1000 гривень. Чоловіка передали поліції. Порятунок кота. У Синельниковому чотирилапий заліз на дерево, але спуститися не зміг. На допомогу жителі викликали рятувальників. Аби зняти котика, знадобилася драбина, бо тварина вдерлася на висоту 12 метрів. Пухнастого врятували та передали власниці. І це всі новини у випуску. Наступний о 18:30. Більше інформації на 34.ua. На все добре.